Прохолодна погода і дощ – не найкращі умови для суботника, але учні школи номер 21, їхні батьки та персонал самого закладу планів вирішили не відкладати. У суботу вони висадили на території школи 21 дуб. Наш район переважно – це приватний сектор. Якщо ви помітили, я думаю, ви помітили, що біля кожного подвір'я гарні квітники, гарні дерева, які доглянуті. От ми й долучилися всі разом нашою шкільною сімейною родиною до цієї акції, до прибирання території та озеленення нашого закладу. Раніше на території школи рослі тополі, але їхній пух дошкуляв дітям і їх прибрали. Натомість учням запропонували самим розробити проєкт озеленення навчального закладу і на суботнику втілили його у життя. Учасники толоки добре підготувалися, придбали маски, дощовики і взяли з собою парасолі. Люду зібралося немало, тому вже близько 11 години ранку роботу було зроблено. Враження круті, пройшло все чудово. Це все благодаря нашому директору. Вона вирішила провести таке мероприятие. Дуже чудово, погода не заважає. Така була постійна погода, можна працювати. Дерев посадили багато, враження чудові. Дуже добре, коли щось нове з'являється. Тут були, можна сказати, хащі. Тепер тут, буде гарно. Ми дуже щасливі, що сьогодні, з суботнішнього ранку, ми всією родиною прийшли сюди. У мене донька навчається у 21-й школі, синочок, і я теж навчалася тут. За словами вчительки біології 21-ї школи Тетяни Мишкун, дуби ростуть настільки повільно, що хіба лише діти дітей, які сьогодні посадили ці саджанці, зможуть побачити на їх місці великі міцні дерева. З іншого боку, дуби є довгожителями, відомі екземпляри, яким уже більше тисячі років.